Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. Благодійний фонд імені Олексія Ставніцера, який працює на території Визирської ОТГ, продовжує надавати продовольчі пакети малозабезпеченим жителям громади. Ще 4 сім'ї з Любопільського та Калинівського старостинських округів Визирської громади отримали продовольчі пакети від благодійного фонду імені Олексія Ставніцера. Скрута буває різною. Комусь не вистачає коштів відремонтувати автомобіль або поїхати з сім'єю на відпочинок, а хтось не має грошей навіть на повноцінне харчування. Такі люди є в будь-якому селі, навіть у потужній Визирській громаді. І допомогу таким сім'ям важливо надавати не грошима, а саме продуктами, вважає представник фонду імені Олексія Ставніцера Світлана Дідовадюк. Благодійний фонд щомісячно надає матеріальну допомогу у вигляді продуктових наборів соціально незахищеним верствам населення. У зв'язку із тим, що Визирська громада у нас досить таки потужна, і вона вміщає в собі і Визирка, Першотравневе, а також Любопіль, Калинівка, кордон Дмитрівка, тому ми стараємось охопити всі сім'ї у всіх населених пунктах. Сім'ї для надання продуктових наборів пропонують старости округів. Вони краще за всіх знають своїх місцевих жителів та їх потреби. У Калинівському старостинському окрузі староста Микола Ткаченко йде у три багатодітні родини. На жаль, є така категорія населення, яка потребує безпосередньо допомоги продуктовими наборами, зокрема для харчування дітей. Анна Ващук проживає в селі Калинівка і виховує з чоловіком, воїном в АТО, у якого інвалідність, 4 дітей. Тут оселилася 3 роки тому. Анна дякує такій увазі громади до потреб її сім'ї. Продуктова і так підтримка, моральна, матеріальна, можна обратитися в будь-яку ситуацію, якщо пройшла там складна, наприклад, до особливо старости Калиновського. Володимир Зубенко має інвалідність 1-ї групи, проживає з важкохворою матір'ю та дружиною в селі Любопіль. Хотів би працювати, але здоров'я не дозволяє, нарікає він. У мене по состоянию здоров'я где-то устроиться на роботу, фактично нет шансів, тому що не можу я фізично щось там тяжкого робити. А так, в деревні тут тільки треба фізично робити. Бери побільше, кидай подальше. Володимир розповів, що він завжди відчуває підтримку громади, що допомагає йому вижити та не зневірятися у собі. От, спасибо Тамара Івановна, завжди на підмогі, коли треба щось, завжди обращаємося к нашим депутатам. Пишемо на допомогу, спасибо, не відказують ніколи, завжди допомагають. Тамара Ковтун – працівник Любопільського старостату, в минулому депутат сільради. Знає, хто в селі дійсно потребує допомоги продуктами. Адже такий продуктовий набір в Любополі не купити. Треба їхати в сусіднє місто Южне. У величезному пакеті, який ледь донесли 2 людини, крім бакалеї, є масло, молочні продукти та навіть курка. Працівники благодійного фонду закуповують товар тільки у перевірених постачальників, тому вони впевнені в якості та споживчих термінах цих продуктів. 3 вересня, в День підприємця України, 27 працівників транспортного вузла ТІС були нагороджені преміями та корпоративними грамотами. Працюють так само гарно і злагоджено, як грає симфонічний оркестр, кажуть про працівників підприємства ТІС. Про тих, хто у технологічному ланцюжку вантажить судна, про тих, хто будує залізницю або ремонтує теплотяги, про тих, хто в конструкторському бюро будує 3D-креслення або перевалює величезні гори вугілля. Вибрати з такого числа гідних та працьовитих фахівців кращих – важке завдання, з яким зіткнулося керівництво підприємств
транспортного вузла, розповів на церемонії нагородження працівників корпоративними грамотами та преміями директор з виробництва Віталій Котвицький. Захід був присвячений 27-й річниці з дня народження ТІС. Нагороджених так само вирішили визначити в кількості 27 осіб. Анастасія Кравченко 5-й рік працює в залізничному управлінні ТІС і сьогодні обіймає посаду прийомоздавальника вантажу та багажу. Вона щаслива працювати в доброзичливому колективі професіоналів. Конечно, для себя очень много я узнала на этой работе. Работа очень хорошая, интересная. Я очень рада, что я попала именно в такой коллектив. Едуард Дім'яненко більшу частину свого трудового життя пропрацював на ці ЗДО водієм дрезини. Доставка груза, людей, рельси, шпали. Я коли прийшов, виходить, ще не було ні угля, ні причала, в общем, там була ще гора. От все це построїли. Володимир Гусайлов працює головним конструктором проєктно-конструкторського бюро. На ТІС вже 14-й рік. Тобто я прийшов сюди після університету, особо, чесно говоря, там і чертити не вмів, там, якби, ну, что-то умело, но большинство все научился здесь. Когда я пришел, только заканчивали строить 18-й причал. Сейчас уже 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, 25-й. И это все на глазах, и все ты видишь, как это происходит. И для инженера это лучший опыт, когда ты проектируешь или участвуешь в проектировании, и можешь прийти посмотреть, как оно получается, какие проблемы по ходу возникают, они решаются. То есть это вот... Це лучше, що могло вообще произойти, наверное, со студентом в 2007 году. З 2021 року на ТІС вирішили відновити давню традицію організації дошки пошани. Тепер кожні півроку тут визначатимуть кращих працівників. Їм даруватимуть пам'ятні грамоти, премії, а фотографії виставлятимуть на дошці пошани. У 2021 році з приводу нагородження на ТІС для своїх кращих працівників організували червону доріжку прямо на даху адміністративної будівлі. Все це демонструє робітникам велику повагу власників ТІС та його управлінського складу до фахівців підприємств. У день народження ТІС, який за традицією відзначають в день народження співзасновника, нині покійного Олексія Михайловича Ставніцера, були організовані заходи і для інших співробітників. Це 3D-фотозона, частування солодощами та напоями. У фоє адміністративного корпусу була організована виставка малюнків дітей-співробітників. А почалося 3 вересня на ТІС з концерту оркестрової музики. Для того, щоб працівники підприємства самого ранку поринули в атмосферу свята, і їх приїхав привітати Визирський зразковий духовий оркестр «Визирські Сурми». Глобально мислити допомагає вивчення такої науки, як історія. Ці знання дають можливість вибудовувати цілісну картину світу та усвідомлювати взаємний зв'язок подій і явищ. А коли у людини розвинуте критичне мислення, вона мало піддається будь-якій пропаганді. Анатолій Романович Римар проживає в селі Ранжеве Визирської ОТГ і є учасником бойових дій на території інших держав. Він єдиний житель громади, хто брав участь в операції вторгнення військ Радянського Союзу та інших країн Варшавського договору у Чехословаччину у 1968 році. Мета тодішнього введення військ – придушення реформ щодо децентралізації влади в країні та розширення прав і свобод громадян, які проводив тодішній чехословацький керманич Олександр Дубчик. У ту пору молодий Анатолій Римар служив в НДР. Нам сказали, що ми будемо двигатися в сторону словацької границі. Ну, що, по чому? Ми взагалі не знали. Ну, вооружилися до зубов. От у всіх по 4 магазини, набиті конкретно, ну, тоді бронежилетів не було ніякого. Тоді взагалі ніхто не знав, що це таке. Коли ми вже пересекли границю, вже було, ми якби всю ніч робили марш по Чехословакії. Вони ще не розуміли, що відбувалося взагалі. А утром в'їжджали в якісь населені пункти, то відкривалися окна, і вони всі піднімали руки вверх, типу, откуда ви свалилися. Ось так от. Був у них такий страх, а у нас свій страх був. Не то, що вони теж
не понимали, что произошло, откуда эти армада такая двигается, все гудит, все, земля трясется, это ж танки впереди, идут это по асфальтной дороге, как говорят, молотят все на своем пути, сзади идет это, вся техника бронированная, все, а я уже ехал в самый задний, в этом, потому что замкомандира батальона по тылу был, у меня 18 машин с боеприпасами, с бензином, как говорят, с продовольствием, все, я их тяну с, это вот, за батальоном. Я уже, когда подъезжал, я видел такие чудеса, что страх просто какой-то у людей был, откуда это все взялось. Анатолій Ремера розповів про те, що їм було видано наказ в бойові дії не вступати і на постріли не відповідати. Тоді місцеве населення чинило опір окупаційним військам. Це був не тільки сильний психологічний тиск, це ставило реальну загрозу життю військовослужбовцям, особливо тих військ, які були в авангарді. Чому одним давали учасникам бойових дій, а другим не давали таких учасників бойових дій? Тут була така розкладка. Если ты был в авангарде, значит, ты рисковал всем, как говорят. И рисковали мы конкретно. Я там такой пример приведу. Мы шли в горы, и там встретилась нам воинская часть какая-то. Но она не стояла на зимних квартирах. Они вывели всю свою технику и ждали нас уже. Вот. Пушки навели, а танк... Я помню этот случай, причем так, было не по себе, как говорят. Если бы это... Ці танки всі грохнули, бо там взагалі на дорогі нікого не залишилося. Впливати на чехословацьких військових допоміг незаперечний авторитет бойових командирів радянської визвольної армії в тоді ще повоєнний час. На нашому знамені було написано 69-та механізована бригада. Це по війні. Знамя було грязне, знамя було простріляне, порване. На знамені висіло три ордена. Орденов Суворова и Кутузова, краснознаменный, орденов Суворова и Кутузова второй степени, гвардейский полк. Вот. Это он так во время войны заработался, потому что у нас был единственный полк в вооруженных силах вообще, в котором было 45 героев Советского Союза. Якщо військові сприймали ситуацію більш-менш стримано, то місцеве населення постійно йшло на конфлікт. Наприклад, жителі містечка Страконіце пропустили колону з бойовою технікою, а обоз з продовольством зупинили з метою підпалити його, розповідає Анатолій Римар. Грубо зупинили. Вони здивалися над нами, як хотіли. Я от отримав ожоги от рук. Бачите, от які. Це в мене оттуда. Це от все улетіло, кожа, от це все згоріло. Ну і от вони там нас отак продержали. Я понял, что если мы там еще простоим, то нас тут вообще спалят. А там боеприпасы, а там это горючее, а там продовольствие. Это. Прыгаю в машину. Пацаны те, которые мои солдаты уже поняли, это вот, завел машину, они все тоже это вот, завелись. И впритык, не давая вот этого разрыва между машинами, это вот, шли за мной. И мы так прорвались и от них уехали. Але найбільш страшною була деморалізація вояків, які з воїнів-визволителів за службовим обов'язком стали ворогами. Коли ми зайшли в Чехословакію, вони почали на кришах, на заборах, на фасадах домів, на дорогах все писати. Русські, убирайтеся к себе в Москву. Дуже багато солдат, які не витримали. Ми потеряли около 40 чоловік, во-первых, з полка. Повесилися просто. Утром не досчиталися. Учитель історії та правознавства Визирської школи Володимир Дворковий вважає, що події, пов'язані з Празькою весною, наочно показали неспроможність тодішньої радянської влади в цілому. Виступи серед народів проти радянської влади, тоталітарного загалом режиму, були багато, але вони не мали такого масовості, такого критичності, що налякала цілий військовий блок. Що Брежнєв вів масово війська не тільки Радянського Союзу, а й навколишніх країн Варшавського договору. На думку вчителя, історія показує, що тоталітарні держави можуть існувати тільки в стані постійних військових конфліктів. Це дає можливість тримати все населення країни в режимі надзвичайної ситуації.
Тому їм таке потрібно, що потрібно знайти ворога. От окупація того самого Криму. Як? Ображають російськомовне населення. Згідно їхньої пропаганди, прийшли люди з автоматами, сказали, проводьте референдум, як в Радянському Союзі, голосуйте, вибирайте, правда, тільки одна галочка. По завершенні Другої світової війни радянський солдат у Чехословаччині сприймався як братський визволитель. Але після того, як радянські танки подавили Празьку весну, ілюзій не залишилося. Після розпаду СРСР Росія багатьма українцями сприймалася як братська країна. Проте кількість громадян, які й надалі так вважають, у нашій країні різко скоротилася після окупації росіянами Криму і розгортання бойових дій на сході України. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС ТВ бажає вам миру і добра. Нехай доля завжди буде прихильною, а життя наповнюється радістю щодня. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.